як я готую музику і скільки взагалі у мене готових мелодій. Зараз на задньому плані ви чуєте одну з моїх мелодій, які я використовую для озвучки мультфільмів. Коли у мене є вільний час, я завжди пишу щось наперед. Навіть така проста мелодія, як ця, потребує декілька днів для написання і зведення. Протягом 3 днів я постійно заходжу у проект, переслуховую і щось змінюю, поки мені не сподобається результат. Ось чому я не можу писати музику в той самий день, коли отримав замовлення. Тут потрібен час, щоб досягти максимально приємного і цікавого звуку. Наразі у мене готових треків, напевно, штук 20. Я ніколи не використовую одні й ті самі треки для різних проєктів, але можу задіяти один трек декілька разів у озвучці многосерійного мультфільму, бо у глядача цей трек буде асоціюватись з картинкою. І це тільки на користь замовнику. За співпрацю звертайся в інсту і підпишись.